3, 2, 1, start! На цих кадрах зафільмовано заїзд робота Богдана Середенка. Конструював його хлопець спеціально для чеського чемпіонату. Я брав участь у категорії «Драгстер». Це завдання зібрати робота, який за максимальну швидкість проїде 10-метрову відстань. Сьогодні для школярів Богдан організував майстер-клас конструювання і програмування роботів. У ролі викладача хлопець вперше. Сьогодні я навчаю їзді по чорній лінії. Це одна із основ програмування для робототехніки, і тому вона дуже важлива для кожного. Найкраща конструкція без гарної програми не проїде, так само, як і найкраща програма з роботом поганим теж. Однокласники Ярослав Савченко та Борислав Куріний розподілили обов'язки роботи з роботом. Один відповідає за програмне забезпечення, інший – конструкцію. У такий спосіб хлопці готуються до весняної олімпіади з робототехніки. Ця модель робота складається з самого блока. Це командний, який подає команди на колесо і на цей сенсор. Цей сенсор він замічає, де чорна лінія. Ми поставили як умову, що якщо датчик помічає чорний колір, то їде правим колесом, а якщо білий, то їде лівим колесом. І це все ми поміщаємо у цикл, щоб воно відтворювалося. Вчитель технології Микола Цимбал сьогодні допомагає впоратися Богдану із заняттям. Разом з дев'ятикласником їздив на роботіаду до Чехії. Я думаю, що, можливо, йому буде простіше достукатися до них і пояснити їм ту чи іншу закономірність, оскільки я, можливо, називаю певні іменами технологічно, а він вже простіше і таким чином відбувається контакт учня з учнем. Ольга Котляр, Сергій Єфімов. Новини.